від такого масштабу трембіт, голосів, надзвичайно розкішного природного амфітеатру Карпатських хребтів, здається, шкіра вібрує. І тут просто неможливо засумніватися в тому, що Різдво йде. І вже понад 100 років отак красиво, свято, луною, долиною йде на всю гуцульську землю. І ми з вами слідом за колядою йдемо новим, надзвичайно колоритним маршрутом засніженої Івано-Франківщини. Пішли! Маленьке, гірське, старе і дуже живописне село з-поміж вигинів Буковецького хребта Карпат поряд із Чорним Черемошем ніби й справді вмостилося перепочити і затишно зустріти Різдво. Шепотом молитов, дзвонами пісень, традиційними барвистими убраннями і щасливими посмішками. Криворівня у ці особливі зимові дні дуже емоційна і вже багато років отак кличе до себе сотні прихожан та туристів. Зате гості вже давно неофіційно називають її різдвяною столицею Гуцульщини. Знаменита місцева коляда зазвичай починається на старому подвір'ї церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що вже понад 300 років височіє над шляхом. Раз на рік цей майдан поряд із приземкуватою святиною вщент заповнюється людьми. Всі чекають на посвяту та парад колядників. Спочатку здається, що тут панує суцільний звуковий хаос. Але згодом всі сторонні голоси стихають, і колядницькі гурти, що сходяться сюди з усіх навколишніх присілків, утворюють навколо храму традиційне кільце, аби по черзі віншувати Різдво. Господь посвятить траву росою, зійдеться братство в Різдво раненько, заколідує ще й веселенько. А одразу по тому із благословінням рушають по гористих вулицях нести свято на подвір'я. Храмувати Різдво – це на місцевий манер святкувати. Разом, біля церкви, для кожного з місцевих жителів звично і невід'ємно. Більш того, багато років тому саме тутешні священники разом із гуцулами почали складати перші колядки. Колядники – це апостоли, вони звіщають Ісуса Христа, відвідують кожну хату, колядують навіть там, де ніхто не живе, для того, щоб життя там відновилося. І коляда, вона має такий, це називається народним богослужінням, тому що під час коляди в хаті, коли приймають господарів, іде коляда за живих, за господарів, за чоловіка, за жінку, за дітей, за гостей і, звичайно, за померлих, окремо коляда в завершенні. Уже за мить отець Іван біжить зустрічати колядників на своєму подвір'ї, бо не годиться змушувати таких шанованих гостей чекати. Ця традиція пережила чимало епох, поворотів історії і навіть переслідувань. Та більше скажу, на Прикарпатті відлік її ведуть ще з дохристиянських часів. У давню пору святкували народження сонця і колядники були втіленням духів предків. Потім архаїчна та християнська культури поєдналися, з язичницької коляда стала християнською, змінювалась форма віри. Але от суть і сила святості Різдва тут лишилась незайманою. Коляда на Івано-Франківщині – це не просто пісні, костюми і красива данина традиціям. Здається, це і є справжнє різдвяне диво. Бо у нашому нанотехногенному 21 столітті тут селяни за 3 місяці до свята записуються на коляду і визначають, до кого прийдуть колядувати саме 7 січня. Це дуже почесно. Ходімо, подивимось, як готуються до зустрічі.
а готуються до свята відповідально і за усіма канонами. Взагалі-то колядників у різдвяні дні можна зустріти в кожному селі Прикарпаття. Але Криворівня саме тим особливо, що тут, як і сотню років тому, в святковому обряді задіяне усе село. Якщо не в самому дійстві, то неодмінно в зустрічі та частуванні. І вже будучи тут, як можна не поцікавитись рецептом головної страви різдвяного столу? Тому я завчасно напросилася на кухню до пані Василини. Пані Василино, я, звичайно, не вмію так красиво співати, як ваші колядники, але мені дуже цікаво, як їх зустрічають. І, власне, дуже цікаво, якою є аутентична кутя у Криворівні. Колядників зустрічають господині вже на порозі, зустрічають з чистим серцем і так трепетно, тому що вони цього дня чекали цілий рік, вони колядують, плєшуть, це так по-нашому. Я люблю колядників пригощати кутею, хоча не всі господині так роблять. Я пам'ятаю, що моя бабуся колись і мама, були такі часи, коли готували просто пшениця підсолоджена цукром. Це була вся розкіш. Колись навіть і цукру не було, знаєте, робили його якусь з буряка. Сучасна кутя у Криворівні значно багатша і солодша. Та й не так довго готувати цю святкову страву, як інгредієнти для неї. Але у нашої господині в таку пору все напоготові. Тож до приходу колядників маємо встигнути. Тут у мене мак попередньо трошечки розпарений окропом. І я попрошу, ви мені допоможете не просто товкти, а терти. І треба його так по куточках розтерти, щоб він перетворився повністю в кашу. Угу. Ну, я сподіваюся, я виправдаю ваші таку, сподівання. Таку, ніби якби там молока налив. Основа куті така сама, що й в усіх регіонах. Добре відварена пшениця як символ життя, а до неї наколоті горіхи, гірський мед замість цукру і первинно розпарені родзинки, щоб віддали свою кислинку і аромат. Ну і мак я натерла так, що його не видно в тарілці. А ще зовсім нова для мене складова – халва. Так, ще хвилиночку-дві помішаємо, щоб розійшовся всі інгредієнти по цілій мисочці. І потім можна буде куштувати. Так, ну, будь ласка, пригощайтеся. Пробуємо. Вона така масненька, калорійненька. Калорійненька. Треба буде зганяти на Івано-Франківщині. Але вашим колядникам, пані Василина, точно сподобається, я певна. Я і не сумніваюся. Солодко, поживно, дуже смачно. Тепер-то я розумію, чому тутешні колядники так добре співають. Шуткую, певна річ. Але насправді ця культурна і релігійна традиція дуже відповідальна і лише для витривалих. Самі рахуйте. За день колядницькі гурти із повним обрядом можуть обійти 3-4 хати, а у Криворівні понад 800 дворів. Із Різдва до Водохреща колядники мусять побувати в усіх без винятку. Колядують навіть там, де господарі не живуть, аби добро не минуло землю. Страшенно цікаво, як це все відбувається наживо. Товариство колядників у цьому високогірному селі вже нагадує мені якийсь таємний лицарський орден. От самі поміркуйте, щоб потрапити до колядницького гурту, самого таланту замало. І, звичайно, тут ніхто не зважатиме на кількість лайків у вас в соцмережах. А перед тим хлопці проходять надзвичайно жорсткий відбір. По-перше, бути добрим господарем, скромним, не дай Боже лаятися, ну і, звичайно, бути здібним у танцях і голосистим. Це тут дуже гонорово, тобто почесно. А ще у кожної творчої команди є свій староста, по-місцевому Береза. Він завчасно збирає усіх на репетиції і врешті на коляду. Слідкує за порядком у колективі, за тим, щоб усі були доречно і традиційно одягнені, і а вже ж щиро налаштовані. Сніжок біленький земленьку покрив, ангелу нам з неба радість возвістив. Іван Іванович, ви так гарно співаєте, невільно хочеться вам підспівувати.
Але я ж то знаю, що жінок до цієї когорти ви не берете. То традиції такі, чи просто у жінок інші справи в цей день? Коли ходять у колідники, то вони взагалі відгороджені. Навіть не мали права піти додому, якщо тут завершилася коліда, а моя хата десь трошечки збоку, то я вже не мав права піти додому переночувати до дружини. То дійсно є святість. Ви розумієте, що коли отець Іван нас окроплює свячену водою перед цим, що ми маємо вирушати у коляду, то ти відчуваєш, що ти вже якийсь зовсім інакший, що ти маєш свій обов'язок і ти маєш його гідно пронести з цими колідничками, з цими хлопчиками, з чоловіками, які я щасливий в тому. Безперервно такий обряд колядування у цьому гуцульському селі існує вже понад століття. І тепер у наш час тут можна почути колядки, що так само голосно лунали на цій землі багато років тому. А поряд з ними нові і сучасні. Та взагалі тут, на Верховинщині, усе пронизане гірським колоритом і творчістю. Недарма ж тут так любили гостювати Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський. А пам'ятаєте, Сергій Параджанов знімав у цих краях легендарні «Тіні забутих предків». Бо ж предки тут не забуті. І в них стільки зовсім юних послідовників по всій гуцульській землі. Криворівні, що допоки лунають колядки, існуватиме світ. І він справді живе. Дохристиянський, священний, аутентичний, гуцульський, як не назви, а він надзвичайно цінний для нащадків. Душевне ж Різдво у нас вийшло. Ви теж, як будете на Франківщині, неодмінно приїжджайте сюди торкнутися таїнства і зарядитись енергією гірського фольклору. А поки продовжимо тему культового і прадавнього. Прикарпаття – край природних заповідників. Всього на території області близько 4,5 сотень недоторканних осередків. І це в наш час. А уявіть, як було, бодай, кілька століть тому. Тож я ані трохи не дивуюсь, що пращури гуцулів, бойків, лемків, покутян, усіх етнічних жителів Прикарпаття вклонялися первинно природі. І доказів тому в тутешніх лісах посеред віддалених присілків лишилось чимало. Про одне з таких дивовижної сили місць я давно чула від жителів сусідньої Косівщини. Правда, одразу попереджу, дістатись туди взимку нелегко. Добре, що зовсім поряд з місцем сили є туристичний табір. І там таки можна запитати дорогу або й зупинитись. Та головно, у будь-яку пору подумати про зручне і надійне вбрання. Слизькими серпантинами, крізь ліс, але ми таки й вийшли на сакральний шлях. Матінко рідна, ой, мамочки! Даруйте, але це все, що я можу сказати про дорогу сюди. І навряд чи ви будете сперечатись. У якихось екстраемоційних ситуаціях ми ж з вами першим чином згадуємо матір. У нас це записано в генетичному коді. І давно відомо, що на території України ще з дохристиянських часів існував культ матері. І тут, на Івано-Франківщині, з тих самих давніх давен лишився цікавий і в буквальному сенсі вагомий артефакт. Ідемо з вами на пошуки величної і містичної терношорської матері. Терношорська лада.
Так з дідів-прадідів в цьому куточку Прикарпаття кличуть загадкову рельєфну скелю в глибині мальовничого урочища Терношори посеред Національного парку Гуцульщина. Ця гостра глиба прорізає густі лісові пасма, ніби велетенський кам'яний паросток. А головна скульптура десь там довершує скелястий пік. Але до неї ще варто дістатись. І дорогою будьте уважні. Багатьох уже сучасних прихожан приваблюють ці дві вертикальні плити. Вони разом утворюють таке гігантське коло приблизно 8-10 метрів. І хтось бачить в них риси символу сонця, хтось проглядає голову лева. Зооморфні істоти, сонячний годинник, жартовна яма. На території цього кам'янистого урочища дослідники знайшли вже чимало цікавого. І я певна, діставшись сюди, ви так само відчуватимете себе першовідкривачем і частиною якогось прадавнього таїнства. Така от атмосфера довкола. Шлях до головної святині урочища зовсім не туристичний і дуже крутий. Тож оцініть сили і будьте обережні. Залиште зайве внизу. А заразом із тим поганий настрій. Кажуть, видертися сюди можна виключно із добрими намірами та думками. А інакше загадкова лада просто не пустить. Ми, здається, пройшли відбір. Дослідникам і жителям ближніх сіл ця кам'яна піраміда нагадує фігуру вагітної жінки. І справді, якщо поглянути на гору під певним кутом, сумнівів не лишається. А ще кажуть, що ця скульптура рукотворна і витесана в камені ще в 6-12 століттях до нашої ери. Це дуже давно. Тоді ще майя в Мексиці не народились, були тільки їх прапращури-ольмеки. Цікаво. Хоча про рукотворність гіпотеза не підтверджена, адже слідів обробки на самій ладі так і не знайшли. Та й вони за стільки часу могли затертись. Хай там як, а мені знаєте, що одразу кидається в очі? Те, що її величезна, на око більш ніж двометрова голова, ніби встановлена, як у сніговика. І вона містичним чином тримається на тонких ніжках. Завишки сама фігура трохи більше 10 метрів, але стоїть на кам'яному п'єдесталі у 40 і так ніби виглядає гостей. Відверто, їдучи сюди, я гадала, що риси цій святині домальовує уява туристів. Але ж ні, самі оцініть. Це точений силует вагітної жінки – символ матері природи. Ми з вами тут і зараз не можемо зробити дослідження скульптури Лади, але от що точно відомо, що місце довкола неї, весь цей скельний комплекс – непросте нагромадження брил. Це прадавній культовий центр. І хто зна, скільки поколінь українських горців приходили сюди як до святилища. А природний вік цього гуцульського Стоунгенджу – кілька мільйонів років. Намолені виступи ямненського пісковика бачили стільки, що уявити важко. Вони вийшли на цей тепер лісистий берег ще з залишків древнього Сарматського моря. І вони досі виглядають готично та направду гіпнотизують. Символи матері зустрічаються в різних куточках України та світу. Наші трипільці мали такі амулети. Але Терношорське святилище вирізняється, бо ж звідси тягнеться ще на десятки кілометрів. І нібито в давнину цей комплекс був частиною великого карпатського сакрального поясу, а заразом і прадавньою обсерваторією. Не знаю, як тут творилося жерцям і древнім астрономам,
а в мене уже за цей короткий візит з'явився просто шалений потяг відкривати і знову відкривати численні загадки вічності поблизу цієї сакральної гори. Тому неодмінно повернусь влітку. Тепер у наш час цю кам'янисту галявину гори Терношора вважають потужним місцем сили, і в це віриться. До неї сьогодні їдуть просити благословіння стати батьками, і так само, як прадавні прочани, лишають для неї дари. Тож будьте уважні, поважайте це місце, і неодмінно будете щедро винагороджені. Враженнями – безумовно. А поки поїхали далі. Щоразу заглиблюючись у карпатські села і містечка, я, здається, все більше розумію, чому архітектура тут переважно дерев'яна. Ви не замислювались? О, здавалось би, тут скрізь завжди було повно і дерева, і каміння, бо ж практично над кожним населеним пунктом нависає якась гора. Але чи можливо перевершити красу тих кам'яних скульптур, що створила тут природа? Але тут, на Івано-Франківщині, одного разу таки спробували. І створили кам'яну галерею, що вже понад століття магнетично вабить своїми формами. Я думаю, ви вже здогадались, що ми у Ворохті. Ну дійсно ж, ворохтянські віадуки неможливо не впізнати, навіть якщо ви ще досі не гостювали у цьому курортному селищі. Красива і така фактурна візитівка – згадка про часи, коли тут панувала Австро-Угорська імперія. І хоч плани в австрійців були меркантильні – вивозити ліс і каміння з Карпат, але все ж варто відзначити, що будували гідно. І тепер, через більш ніж 100 років, парочка фігурних мостів Ворохти відома далеко за її межами і входить у список найстаріших кам'яних віадуків у Європі. Такий звивистий велетень, зблизька аж дух перехоплює. Він єднає береги прута, і мене от страшенно вражає будівельна філігранність цього мосту. Як можна такі величезні камені скласти у точно округлу дугу та ще й на віки? До речі, технологія ж будівництва віадуків родом із Древнього Рима, а ця держава історично пов'язана із нашими Карпатами. І от вам цікавий поворот. Мости у Ворохті будували саме італійці разом із місцевими жителями. Але набагато пізніше. Ще 20 років тому не можна було проїхатись з вітерцем залізницею. А тепер найбільший з віадуків лише наглядає за потягами і заслужено, історично і пам'ятно прикрашає старий курорт. А от його менший брат на самому в'їзді досі справно несе залізничну варту. І місцеві з любов'ю називають його головною ворохтянською брамою. Але обидва звивисті мости нині ефектні фотозони, що миттєво переносять гостей у фантастично-історичні фантазії. Якщо вже ми про казкове завели мову, покажу вам ще одну локацію – мальовничу і досі незвідану більшістю. Хоча це точно ненадовго, бо ж тепер до неї є вказівник. Історія із ворохтянськими мостами, що називається «Від крайності до крайності». Якщо залізничні віадуки помпезні, їх стає видно задовго до того, як стає видно саму Ворохту, то цей, певно, найпотаємніший з тих, що я бачила. Його немає на картах, принаймні на нових. Його не видно з дороги, але він дуже романтичний, правда? Він перестрибує через гірські потіки з охайним водоспадом і вже багато років ховається у гущавині проліску. До слова, заново місток відкрили цікаві туристи. Його красиво по-народному кличуть каретним.
І вже можна почути байки, що первинно він будувався для проїзду карет та бричок. Але ні, це ще один залізничний рукав, що простягався вузькоколійкою від Ворохти у глиб лісу. Ще тепер на горі можна побачити колишній шлях колії. Поїздок підвозив лісорубів і вивозив ліс. А згодом, коли Ворохта стала курортом, його облюбували й туристи, бо маршрут біг звідси аж до підніжжя Говерни. Лісисті гори, запаморочливі краєвиди і, направду, кришталево чисте повітря. А ще культура і побут гуцулів. Для жителів міст ближньої Європи такий туристичний напрямок був справжньою екзотикою. І тоді, на початку ХХ століття, тут у Ворохті почав з'являтися особливий вид гірської курортної архітектури – знамениті дерев'яні віли. І це вам ідея для пішого квесту. Різні вікна, гострі шпилі. Кожна з цих старих будівель нагадує мені майстерну шкатулку руки умілого різб'яра. І, власне, якщо австрійці дерево звідси вивозили, то за панування Польської Республіки йому знаходили застосунок на місці. У міжвоєнний період Ворохта стала популярним туристичним напрямком. Працювало чимало дерев'яних пансіонатів. Уже в першій половині ХХ століття гостей чекали просторі, гарно мебльовані кімнати з видом на гори, з електричним освітленням, протічною водою, каналізацією та ванними кімнатами. У готелях була вишукана кухня і кваліфікований обслуговуючий персонал. Розумієте? Це династійний курорт, і він багато чим може здивувати. Ворохта будувалася, перебудовувалася і подекуди змінювалася невпізнавано. Але є тут місця, що ніби застигли у часі. І одне з таких – подвір'я старої церкви. До речі, теж дерев'яної, збудованої за старими гуцульськими технологіями, без жодного цвяха. Як тримається? Та й коли зведена чи встановлена на пагорбі, історики теж не можуть визначитись. Хтось запевняє, що у 18 столітті, хтось доводить, ніби ще на початку 17-го. Гадаю, що і те, і інше дуже давно було. А церква Різдва Пресвятої Богородиці неймовірно добре збереглася. І це чудовий зразок гуцульської архітектурної школи. А до того, у цій гірській місцевості жива ілюстрація самобутності краю. І якщо офіційно, пам'ятка національного значення. Та й зрештою старих дерев'яних церков лишилось не так багато, тож неодмінно зазирніть. І, звичайно, прибувши у засніжену Ворохту, як можна омайнути заманливі гірки? Популярний європейський курорт і центр зимових видів спорту. Таку славу Ворохта здобула ще до Другої світової. Цю курортну місцину з усіх боків оточують вершини Карпатського національного парку. Тутешні схили довго обкочували імениті спортсмени-олімпійці, тут проводили потужні лижні змагання, стрибали з трамплінів. І так, до уваги, трамплінам щойно виповнилось сотня років, а вони готові невдовзі відродитись. Дотепер на околиці діє чудова школа, де можна стати на лижі і сезонно активно розважитись. Але все ж сучасна Ворохта – це більше цілорічний кліматичний природний курорт. Тож ми цей екстрим поки відкладемо і навідаємо гори. Вже завтра зранку. Карпати займають половину Івано-Франківщини. Пасмами вздовж долин і навпоперек вони утворюють найбільші тутешні масиви – Горгани і Покутсько-Буковинські. І магічно тягнуть до себе. День сьогодні не дуже морозний і має бути сонячно, а це значить, що наш з вами план в силі. І ми рушаємо в гори. І рушаємо ми новим зимовим маршрутом, засніженим Карпатським національним парком.
Досі взимку ця стежка була практично безлюдною. Але ми з вами сьогодні це змінимо. Отже, моя дослідницька амуніція на поличці. Побуду сьогодні просто туристкою і довірюсь розробникам маршруту. Єдине, що я попередньо знаю із нашого маршрутного плану, це те, що шлях лежить до гори з нетиповою зоологічною назвою Борсучина. Чому так, згодом розкажу. А поки гляньте на цю красу. Хтось вночі з цієї гори насипав нам декорації для цієї лісової казки. Наш маршрут не найкоротший, в обидві сторони сьогодні подолаємо 13 кілометрів, але він затишний і полегшений, бо розрахований саме на зимову пору. Гора Борсучина практично вся вкрита лісом, тож сильних вітрів не очікується, але гори – це завжди ризик, взимку потрійний, тож не нехтуйте порадами синоптиків і в будь-якому випадку, як би не хотілося побути наодинці з природою, не йдіть у похід самі. Направду, варто відзначити, що я готувалась до виснажливішого підйому. Врешті, зимовий похід в гори. Але наша стежина широка і така, знаєте, мрія натураліста. Густий смириковий ліс поступово змінює буковий коридор. Згодом сосновий у снігових шапках. Кілометр, другий, тут практично не відчувається ні втоми, ні набору висоти. Єдине, скрізь хочеться затриматись. А це ще ж не кінець маршруту. Олеже, така тиша тут магічна. Мені хочеться, щоб цей привал, певно, був вічним. Але я розумію, якби я не любила карпатські схили і гори, я би легко могла тут загубитися. Як орієнтуватися в зимових горах і взагалі основні правила виживання? На будь-якому маршруті, кому ви йдете, у вас повинен бути хороший, якісний супровід. Якщо трапилося так, що у вас супроводу цього немає, в першу чергу, у будь-якому місці, якому ви б не опинилися, перше правило – подолати страх і знайти сховок, знайти місце, де ви можете максимально зігрітися. Чи це може бути хижа в горах, це може бути полонина закинута, яка надіюча взимку, де ви знайдете притулок, де ви знайдете захист від вітру. І в такій же ж хижі зазвичай вівчарі залишають на зиму комплект дров, і відповідно ви можете в тій же шпіці зігрітися. Там і сірнички, там все необхідне є, навіть якщо у вас нічого немає. Наступні такі підказки від природи – це є струмки. Тобто скрізь в Карпатах є струмки. Де б ви не були, спускайтеся з гір до струмків і струмками спускайтеся вниз до річок і далі, відповідно, до сіл. Ви точно рано чи пізно, а зазвичай швидко потрапите до населених пунктів, відповідно, де вам допоможуть. Ну а раптом щось серйозніше заблукання, то на замітку вам новий мобільний застосунок МНС «Порятунок у горах». Рятувальники уже протестували його в наших Карпатах. Мобільний додаток призначений для передачі сигналів СОС з географічними координатами при виникненні надзвичайних подій. Але мені сьогодні з такою командою нічого не страшно. Тим паче, здається, прийшли. Нарешті ми на місці. Полонина Борсучина, висота 1200 метрів. До речі, кажуть, що назва цілком виправдана. І нібито борсукам так полюбилася ця гора, що вони риють свої нори ледь не під кожним каменем. Ну, зараз, певно, присипані снігом. А взагалі, борсуки полюбляють наші Карпати. Хоча на полонинах вони не живуть. Їх вірогідніше зустріти десь біля води.
Тим паче, що тут уже зайнято. Тут живуть високогірні і суворі вівці і кози. Пішли познайомлю. Та спочатку ж привітаємось з господарем, бо він нас самого ранку чекає. Пан Василь – справжній прикарпатський ковбой. Такий колоритний, що, здається, десь там, на сусідній горі, знімають вестерн. Але наш господар – гуцул, і не в першому коліні. А тому у нього на полонині все за старими звичаями і традиціями високогірного побуту. І а вже ж, він, як справжній господар, одразу кличе на смачну грибну юшку. Але мені страшенно цікаво, як же воно жити посеред хмар, майже на піку гори та ще й вести господарство. Тому йдемо на екскурсію. Зустрічає нас народний полонинський оркестр з музикою. Кобилка Чайка, десяток овець, коза Наталка із родичами. Влітку всі вони розгулюють по розлогій полонині. А нині у теплому хліву наїдають боки, дають молоко, з якого Василь робить смачнющий високогірний сир. І ще у цій полонинській родині п'ятеро голосистих і надійних захисників. Ферма ж то посеред лісу, а це дика територія. Ну, господар то вам розкаже купу реальних історій про нашестя вовків і навіть ведмедів. І головно розповість про те, чому одного разу та назавжди вирішив відроджувати полонинну культуру, що майже затерлася сучасним життям. Життя на полонині – це такі повсякденні сюрпризи, суворі будні, неймовірні, неповторні краєвиди, життя з Богом у вірі, з гарними людьми, з гостями. Зараз у нас період Коляди, маємо таку неймовірну атмосферу, де природа царює. Полонин знаходиться на території громади Ворохта, це є одне з колективних пасовищ громади Ворохта. Сама територія полонини – це є територія Карпатського національно-природного парку, де ми маємо можливість милуватися нашими краєвидами і безпосередньо тут жити. Тому топчемо стежки, протоптуємо, годуємо худобу, з цього і живемо. Як і мені передали ту духовність, ті звичаї, так я стараюся передавати своїм синам і тим гостям, не нав'язуючи нікому, не переконуючи в цьому. Ту душевність, ще раз повторюся, де можна жити, незалежно від цивілізації, хоча ми не можемо зараз без неї, але саме гори. І полонина дає нам це трошки переосмислити, розуміти, що черпати з історії, черпати з спадщини нашої, передавати це, щоб це жило вічно наше, українське. Нам не треба нічого запозичувати ні в кого, не треба відроджувати і жити по-своєму. Ця висока полонина не дика і не схожа на жодну з тих, що я навідувала раніше. І тут однозначно хочеться затриматись надовше. Є де комфортно і тепло розміститись, а можна і навіть варто самому спробувати себе у ролі господаря, щоб реально торкнутися життя у горах. І а вже ж, тут дуже гостро відчувається свобода від рамок сучасних і багатьох дріб'язкових турбот. Лишаються тільки гори, безкінечний ліс, заплутаний у хмарах, душевна компанія і чисті думки. Чистий гіпноз. Не знаю, як буває у вас, а у мене на цих гористих землях українського заходу завжди охоплює саме таке відчуття. Точніше й не описати.
Навіть якщо ви прямуєте з пункту А до пункту Б, вас безперечно супроводжуватимуть фантастичні краєвиди і враження в дорозі. Але час спуститись на землю. Засніжено і взимку, здається, заряджено адреналіном. Свіжий, пухкенький. Друзі, мені реально здається не перший рік, що наша українська зима переїхала у Карпатське високогір'я. Ну правда ж, доки у багатьох регіонах радіють кожній сніжинці, тут на Івано-Франківщині лижі взимку носять більше, ніж чоботи. Цей регіон така собі штаб-квартира зими. Хоча, яка там квартира, ціле місто, бо саме тут розташувався найбільший сучасний гірськолижний курорт України – Буковель. І одразу проінструктую. Івано-Франківщина взимку – ну дуже популярний напрямок. У різних частинах регіону ви знайдете ще десяток камерніших, але не менш красивих і сніжних гірськолижних курортів. У нас на маршруті найближчий – Буковель. День передує дуже активний, тож терміново екіпіруватись. І мене дуже тішить, що зробити це можна на місці, швидко, якісно, навіть прибувши, як я, порожнем. До речі, певно, найсуперечливіше питання, що виникає у гостей курорту – Буковель, то він чи вона? А? Ви теж плутались? Так от, я вже запам'ятала, і ви занотуйте собі. Буковель – він, бо ж курорт. Хоча назву йому дали від імені гори Буковель, біля підніжжя котрої він розлігся і де побудували перший підйомник. А взагалі-то гір тут 5, і на них намощено більше 60 сучасних трас. Загалом можна намотати більш ніж 500 кілометрів. Ану, дорогу екстриму! Як же це незручно! На підборах точно зручніше. Але маю вам зізнатись, я не катаюсь на лижах. Так, стояла, знімалась, але не катаюсь. І для мене сьогодні дуже символічно, що я маю це зробити на українських схилах. Тож уповаю на всіх карпатських богів, що це буде безпечно і не травматично, бо нам ще ж їхати далі. Видерлась на схил. А ви як думали, я зараз з найвищої гірки і ух! От ми зараз з дітьми тут так запалимо. Ну, поставте свічку про всяк випадок. Ну все, тепер я лижниця. Офіційно. Підйомники курорту можуть здійняти на гору майже 35 тисяч людей на годину. Уявляєте, який шалений трафік? Але мені на сьогодні достатньо. Сноуборд залишимо до наступного разу. Часу на навчання немає. Та й тут поза схилами стільки розваг. Нас уже зачекалися на тутешньому північному полюсі. По сусідству зі схилами на лісовій прогалині живі легенди народів півночі. І енергії тут не менше, ніж на трасі. Здається, якби до них можна було під'єднати батареї, то забезпечили б світлом весь курорт. Даруйте за тавтологію, але просто не можна відвести очей від цих красивих очей. Хаски – це не просто красиві собаки, це просто шалена помість зимостійких, витривалих порід і навіть вовка. Тому наші зимові Карпати для них просто райський куточок. А ще вони дуже доброзичливі і завжди раді гостям. Так? Так? Хороші. Хоча у цих вертлявих хвостів різне і не завжди легке минуле. Але, здається, вони не знають, що таке похнюпити ніс. Спілкування із ними – суцільний сеанс позитиву. Фотосесії і милування на камеру звабливі, та це не зовсім їх стихія. От вітер у гриві – інша розмова.
Тим паче неподалік від цієї вухатої резиденції на узбережжі озера Молодості уже готова бігова доріжка. Хаски – це дуже енергійна порода собак. Їм життєво необхідно бігати, бігати доволі багато і бігати з навантаженням для того, щоб вони розвивалися гарно. Для того, щоб вони були здорові, так сказати. Знаєте, мені здається, що їх неможливо нічого навчити. Вони нагадують мені таку іграшку вовчок. Здається, ну, так, хаски вони дуже важко піддаються дресурі, так як це їздова порода собак. Ще пак, вони ж вовчі правнуки. Волелюбні, м'язисті. І важко не помітити, що майже не гавкають, а більше виють. Але все ж запрягатись ці краси не даються, бо ж знають, що можна буде бігти. Така справа, друзі, мені довірили кермування цією хвостатою командою. А вона, щоб ви знали, по снігу може розвивати швидкість до 30 км на годину. Але щось мені підказує, що тут буде не все так легко, як за кермом автівки. Ну, готові? Я знайшла її, найшвидшу трасу курорту. Окрім жартів, хоч усе це на визначеній відстані і з контрольними точками наглядачів, але швидкість шалена. А ще мороз по шкірі, коли розумієш, що кермуєш шісткою одомашнених, але північних вовків. Ви теж неодмінно спробуйте себе в ролі каюра, тобто погонича собак. А я вже знайшла поряд спокійніші, культурні розваги на цей красивий вечір. Таки поряд із озером розташувався цікавий і водночас сучасний, але й аутентичний етнопарк Гуцуленд. Подорож невиснажлива, навіть навпаки, казково прикрашена і захоплива. А головне – повна історії про життя та побут усіх горян українських Карпат. Я бачила багато музеїв-скансенів в Україні, і це, певно, найулюбленіший мій вид. Коли ти одночасно і в музеї, і на прогулянці. Але цей, певно, найжвавіший, бо тутешні експонати експонатами не назвеш. Вони, як і 100, а дещо навіть 200 років тому в горах у Гуцулів живуть і працюють. От зараз намилю вам борошна на калачі. А може і не намилю? Як вони це робили? Це важко. А хочете, можна виткати доріжку на справжньому ткацькому верстаті, посидіти за гончарною справою або приглянути за господарством. Бо ж тут є і контактний свійський двір, і дика живність. Вдень тут, певно, гучно, весело, і можна відвідати купу автентичних майстер-класів. Але вечір у цьому етномузеї – суцільна романтика, в якій все овіяне надзвичайно теплим світлом ліхтарів і тихим затишком українського села. Гіпернасичений день. Я би розтягнула його бодай на вікенд або й на тиждень. Але завтра нам їхати далі, і варто відновити сили. І з цим у Буковелі та його околицях у вас буде проблема виключно з вибором.
бо тут чимало території СПА найвищого рівня із найкращими гірськими краєвидами і, а вже ж, широким релакс-списком процедур. І на радість, цей напрямок курорту та й всього регіону не залежить від кількості снігу та сезону. Даруйте, друзі, я на масаж. Після денного екстриму це порятунок. Рідко даю собі так розслабитись у мандрівці. Але, ну погодьтесь, хіба можна відмовити у задоволенні, коли все так близько? Хтось там досі романтично катається під зірками, хтось смакує гуцульські страви у коливі, а хтось релаксує у теплому басейні. Такий він буковель, вибухово-емоційний і колисково-затишний. Давай. Зустрічаємо в дуже серйозній колоритній компанії. Взагалі кожен новий маршрут Прикарпаттям такий, і він відчутно нагадує мені ті самі несамовиті лижні гірки, де між глибоким колоритним минулим і модерновим сучасним 5 хвилин на підйомнику або ось так десяток кілометрів дорогою. Буковель сьогодні знову летить на швидкості, а нас із вами зустрічає один із найстаріших карпатських курортів і центр гуцульської культури – Яремче. Зустріти гуцулів у Яремче і наживо почути, як от ми їх дзвінки-співанки – це не випадковість і неудача, а радше гарантія. Бо ж тут уже 25 років, як триває найбільший у Прикарпатті, та й не тільки, а цілий міжнародний гуцульський фестиваль. Востаннє гуляли більше тижня, а ще ставили купу рекордів талантів та майстерності. Усе, щоб культивувати насліддя карпатських горців. І аби кожен міг зрозуміти, як воно – бути гуцулом. Бути гуцулом – це значить любити волю, свободу і незалежність. Кожен гуцул – він так, той птах, як орел. Літає горами своїми і ні від кого не залежно. Ну, я вже знаю, чим наступного разу займусь на цьому курорті. А сьогодні в нас свій екскурсійний фестиваль. Щоб одразу пройнятися і відчути всю бурхливість курортного життя Яремче, варто однозначно побачити одну із найтоповіших його локацій. Це місто навпіл розрізає стрімка гірська і не раз оспівана річка Прут. Вона витікає в глибокий каньйон і тут, у самому центрі, зашпорхується об каміння, утворюючи один із найдинамічніших водоспадів у Карпатах – пробій. Назва дуже йому личить. Висота цього стрімкого каскаду менше 10 метрів. Але сила води, що розбивається у Яремчанському каньйоні, навіть з огляду пробиває струмом і заворожує. До речі, поговорюють, що колись давно цей бурхливий красень був утричі вищим. Але для зручності лісозаготівлі примхливі пороги підірвали і зробили пологішими. Правда чи ні? Та це ні краплиною не зменшило магнетизму водоспаду. Здається, він ніколи не лишається на самоті і всесезонно купається в оваціях туристів. І ще так, щоб ви знали, окрім пробою довкола цього курортного центру, можна побачити ще шістку природних бурхливих витоків.
адже яремчі, як і сусідні Микуличин, Татарів, Ворохта, лежать прямісінько посереду гідь Карпатського національного парку. А йому і тутешній природі є чим зачарувати гостей. Власне, не дарма ж перші поселення на цій землі з'явились ще кілька тисячоліть тому. Наприкінці 19 століття ближні зелені схили перекопували археологи і наштовхнулись на справжній скарб. Цілий стос бронзових знарядь родом із 800-го року до нашої ери. Власне, усі цікаві факти з історії курорту і самого парку сьогодні зібрані у сучасному еко-візит-центрі. Туристів у Яремчі чекали вже більш ніж 100 років тому, можливо, так само. І вже наприкінці 19 століття двері їм тут відчинили 50 дерев'яних і мурованих віл. І на те була одна дуже вагома причина – розташування у затишній долині посеред розкішної природи, яку, до речі, місцеві жителі для нас із вами боронили як могли. І вже в перших роках 20 століття тутешні екозахисники писали петиції, щоб не дозволити будувати на околиці кар'єр, бо це зіпсує повітря і нашкодить туризму. Так-то. А ще саме тут відкрили перший в Україні гірський туристичний клуб – Яремчанський. Ще 1896 року. Власне, тоді тут створили й перші піші та кінні маршрути. Деякі в оригіналі збереглися досі, і тут таки у інформцентрі парку можна обрати, яким піти. Рекомендую вам стежку Довбуша. Заліснена і містична, а ще ж повна таємничих гротів і легенд про знаменитого місцевого Робінгуда Олексу. Або рушайте у напрямку фактурної скелі Слон. Взимку це гігантське флішове відслонення видно здалеку із усіх кутів курортного і навіть заповідного містечка. Карпатський національний парк охоплює понад 500 квадратних і гористих кілометрів, оплетений прутом, чорним черемошем і коронований говерлою, він вабить не тільки людей. Це один із найбільших і найживіших парків в українських Карпатах. І я традиційно маю до вас велике прохання – берегти та поважати цю щедру оазу. А щоб ще більше заохотити вас, навідаємось до його наймилішої галявини. Господарства, як на мене, це нова ера зоокуточків. Їх все більше, і мене це надзвичайно тішить, бо, по-перше, це не зоопарк, і тварини тут лише ті, що притаманні цьому регіону, яких реально можна зустріти на території нацпарку. Але тут вірогідніше. Це, до речі, один із перших таких гуманних паркових центрів на території України. В Яремчі він діє ще з початку 90-х. А ще важливо, що це не просто вольєри, а одночасно професійний центр реабілітації диких тварин і птахів. І всі, хто потрапляє сюди, лікуються та відновлюються у природних умовах існування. От кому точно не холодно взимку в Карпатах. Ох, ви... А уявляєте таке хрюкітливе привітання десь посеред густого лісу? Страшнувато, правда? Але тут і зараз саме той слушний час, коли можна до такої зустрічі підготуватись, розпитати зоологів. До кожного вольєра прикріплена інформаційна табличка українською і англійською мовами, щоб кожен відвідувач міг підчерпнути цікаву інформацію про тварин або й за бажанням замовити екскурсію. Вже понад століття цей курорт і його околиці називають зеленою перлиною Карпат. Хоча відверто цей шматочок Прикарпаття, ну, дуже звабливий і у білому,
Прекрасний і в багряному, та в усі пори року. До речі, перекладачі з тюркської трактують назву Яремче як «повертатися назад». І дійсно ж, сюди хочеться повернутись і, бодай, щось взяти з собою на добру згадку. Сама мандрівка до Яремча – це, певно, найкращий сувенір, що можна забрати звідси. Але окрім усього шаленого списку атракцій, що це культове туристичне містечко пропонує туристові, то, звичайно, існує яскравий сувенірний ринок, де можна придбати купу емоційних локальних подарунків. Я от не змогла пройти повз таку красу. Направду, мені здається, цей сувенір не доїде до Києва. Це традиційні гуцульські сирні коники. І уявляєте, як треба любити гастрономічні традиції, щоб виробляти таку красу. А ми з вами не будемо уявляти, а поїдемо і подивимось. Несумнівно, ремісничі принади Івано-Франківщини просто розкішні. Цей регіон – така бабусина скриня культурних скарбів. Ткацтво, ліжникарство, в'язання, різьб'ярство, гончарство, ковальство, обробка шкіри і фігурна різка металу. Ух, це не повний список усіх ремесел, що здавна жили і досі дивом живуть у віддалених селах регіону. Але сирне моделювання – певно, найдивніше з локальних майстерностей. І ми прямуємо до глибинки Косівщини, у столиці сирних коників. А дорогою до сирної майстерні, ну, як уже зайшла мова про подарунки, то ми з вами неодмінно маємо заскочити до того, хто їх тут дарує найбільше. Посеред Покуцько-Буковинських гір розташувався маєток Святого Миколая. Господаря вдома я вже не застала, але, на щастя, його двері впродовж цілого року відчинені для гостей. Охайний будиночок причаївся на лісовому пагорбі, прямо посеред Національного парку Гуцульщина. Всередині усе як годиться. Святкова пошта і головна приймальня, природничий куточок, а можна навіть зазирнути до його опочивальні. Відверто, це справжня подорож у дитинство. Не відмовте собі у задоволенні, як будете тут. А ще кажуть, дива у пістані трапляються не лише на Святого Миколая. На околиці села застигла стара дерев'яна гуцульська церква із цілющою іконою Святої Варвари. Неодмінно заїдьте. А ми дуже поспішаємо. Кажуть, що в Рустурах і в ближніх селах у кожній хаті пахне сиром. І це дійсно молочний край, де практично в кожної родини є корівка. А ще це унікальна точка на карті України, де цей самий сир з локального продукту уже не перше століття набуває форми мистецтва. Мистецтва культового і магічного ще з праслов'янських часів. Ідемо чаклувати. Майстриня сирної справи чекає нас у сусідньому селі із романтичною назвою Шепіт. І більшість туристів тепер прямують сюди не стільки за сувенірами, скільки помилуватися неймовірно красивими водоспадами, що розливаються на околиці. Як же скульптурно вони застигають тепер взимку. Це природня фабрика кришталю. І, здається, ми вже знайшли джерело творчості місцевих майстрів. Thank you.
можна медитувати вічно. Але, друзі, не годиться спізнюватись. Пішли уже запрягати сирних коней. Із середини 20-го століття у брустурах і присілках практично кожна сім'я була задіяна у виробництві сувенірів. І родина нашої майстрині – не виняток. Ольга – донька місцевого священника і одночасно майстерного різб'яра. Уже з порогу господиня чарує аутентикою, гуцульським вбранням і щирою посмішкою. Так прийнято зустрічати гостей. А ще цілим скульптурним салоном. Погляньте лиш! Тут прямо проситься знамените прикарпатське «Йой!». Пані Ольго, мені, направду, важко назвати це продуктом, а ще важче відважитись з'їсти. Чи, можливо, не треба їх їсти? Бо я знаю, що колись таких коників робили тут як оберіг. Можна і як оберіг, але я думаю, що це все ж таки продукт, і його варто з'їсти. Навіть така є, що йшов гуцул з полонинки в широкім ремені, приніс мені подарунчик баранчика в жмені. Що баранчик як сувенір, як подарунок. Отже, все починається з сиру і ним же завершується у вже зовсім іншій формі. Виробничий процес досить тривалий і потребує багато затрат. Тому що спочатку йде виготовлення сиру, будзу, на який потрібно свіже молоко, цільне молоко. І на 1 кілограм сиру 10 літрів свіжого молока. З 1 кілограму оцих маленьких коників 20 штук. Кожна така сирна скульптура – первинна жменька нарізаного будзу, м'якого сиру. На плитці у нашої майстрині щойно закипіла вода, і саме вона зробить шматочки будзу пластичними. Вимішування сирної маси в ложці чимось нагадує замішування тіста в лялькових масштабах. Але це дуже важливий процес, адже саме так сир стає пружною скульптурною масою, з якої можна формувати іграшку. А тепер уважно! Кожна маніпуляція має бути зміцнена і застигнути у солоній воді. Вона має попередньо бути приготовлена і охолоджена для того, щоб сир, який вже ми надали форму за допомогою руки і дерев'яної ложечки, аби зберігав цю форму, щоб він затвердів. Посоли і смак, і форму. А форм тут безкінечний всесвіт. Коні, баранці, птахи, зірки і квіти, карети або й вершники у традиційній амуніції та зі збруєю. Все в руках творця і залежить від його фантазії. Зберігається тиждень-два без холодильника, без нічого, бо вони зараз добре посоляться, а якщо вже більше, то треба їх підсушити, а можна поставити в морозильну камеру, може зберігатися. Вони не втрачають ні смаку, ні форми. А ліпше з'їжте протягом тижня, адже це їстівна іграшка. Їжте, смакуйте. Ну дуже шкода його їсти, правда. Тільки для вас. Безвухий кінь. Колись і справді ці сирні подарунки вважали ледь не культово-магічним атрибутом. У слов'ян був поширений культ тварин, тому їх відтворення – це, по суті, релікти давніх вірувань і уявлень життя. І варто додати, у такій подобі дуже смачних. Аналогів такій сирній пластиці немає ніде в світі. Є щось подібне в інших карпатських регіонах, в сусідніх країнах, але такої тонкої роботи і таких образів немає. Вона давно претендує на включення до списку нематеріальної культурної спадщини. Ну, на коня? Цього не буду їсти. Збережу неодмінно. Бо знаєте, посеред усієї шаленої суміші звичаїв, навичок, обрядів Прикарпаття, напевне, найцінніша тутешня традиція – берегти своє колоритне і таке рідне. А ще неодмінно щиро ділитися. Нині саме час. Наступну історію сміливо можна починати як казку. В одному маленькому старому селі посеред гір і лісів жили, були і вміли святкувати. Не знаю, ким бути сьогодні – маланкою, козою чи бабою –
А? Що скажете? А взагалі, як можна обирати, коли така шалена кількість образів і убрань? Бразилія нервує, Венеція в шоці, бо наш український зимовий карнавал – це справжній вибух емоцій і фантазій, що стався набагато раніше, ніж в старій Європі. І ми з вами сьогодні запрошені, щоб розділити екстравагантні традиції святкування щедрого вечора на Прикарпатті. Або інакше – Маланки та Василя. Точно порахувати усі звичаї і обряди, що переплелися в цьому святкуванні, просто нереально. Його відзначають у багатьох регіонах України, але скрізь по-своєму. Однозначно тільки те, що це одне з найбарвистіших, ще старослов'янських, язичницьких, але одночасно церковних і від того заплутаних зимових свят. Ми з непідробною цікавістю зустрінемо його тут таки на Косівщині у Старому Бабині. Від самого ранку в кожній другій хаті села гарячі приготування. І ми з вами саме вчасно встигли. Богдане, я вам не буду заважати, мені цікаво, як ви будете збиратися. Добре, я бігом збираюся, так. Бо я, знаєте, тут трохи так тяжко, коли не мав що вбратися, то збираєшся зразу. Ну які... нічого собі не мав що вбратися, у вас така колекція одягу. А я кажу, як є що вибрати, то враз. Дивіться, це така дзьобенька. Або на одяг без кишенів старовинний, і обов'язково має бути кастурбенка. Богдан – місцевий краєзнавець, а тому має одну з головних ролей в обрядовому дійстві. Ні, не Маланкою буде, і не Василем, а дідом. Так-то, у кожному селі свої правила і свої головні персонажі. Ми ж усі цього цілий рік чекали, дійти. Меланкувати. А хто такий дід? Дід – це такий головний. У Меланці він кричить усім збірка, бо всі сходилися докупи. Та вони в нього цей, бабу шукає, цей час. В нього баба, він не старий, не вирід, баба губиться, та він мусить шукати, ту бабу шукає, видите. Люльку в зубах мусить мати. Просто не впізнати Богдана. Вона твоя мила. Свято кумедне, але дуже відповідальне для учасників. Так з надвору здається, що односельчани просто вирішили розважитись і пошуткувати. Але ж скільки тому передувало обговорень, підбору костюмів і репетицій, все це розтягується на цілий рік. І тільки 13 січня наш дід нарешті знаходить у бабині свою бабу. У цьому прикарпатському селі збереглося чимало старих і традиційних гуцульських образів, автентичних масок пап'ємаше. Тут ви неодмінно зустрінете царя та царівну, шандаря, чорта, опришків, циганку, лікаря. Але заразом місцева Маланка славиться своїми сучасними персонажами і веселим норовом. І раз на рік сільський староста цупить косметику в дружини та перетворюється на харизматичну офіціантку Рамону. Останні штрихи і хучі на карнавальну ходу. А що, вже комедія пішла? Як почуєте таке на вулицях Бабина на Старий Новий рік, не дивуйтесь. І знайте, що свято на головному майдані от-от розпочнеться. Хоча його важко не помітити. Театралізоване дійство у тісному колі гостей і односельчан – ніби й кумедна постановка. Але не дивуйтесь, якщо вас захочуть підстригти чи запросять на медогляд. Тутешні персонажі дуже глибоко в образі. Хоча жартівливий концерт – то лише частина історії.
Маланкувати або щедрувати в бабині починають вже з настанням темряви. Бо за старим повір'ям саме тоді виходить нечиста сила. А маланка ж має своїми обрядовими танцями і піснями її відлякати від хат. І знаєте, щось мені підказує, що з року в рік у неї це виходить, бо цими образами ще й в темряві можна налякати, певно, самого чорта. Ніхто у бабині не скаже вам, відколи пішла місцева традиція маланкування. Зате усі і одностайно зауважать, що без цього бурхливого віншування свята рік не почнеться. Сьогоднішні жартівливі сцени поступаються традиційним щедрівкам, що доносяться до кожної хати аж до водохреща. Так само, як було сотню і ще більше років тому. І це не просто масові гуляння. Це міцна і барвиста нитка, що єднає багато поколінь українських гуцулів. Це ж треба так подрукувати і посміятися над проблемами, щоб і настрій підняти, і нікого не образити, і зміцнити традиції. Це мистецтво, я вам більше скажу, це унікальна, автентична дипломатія. І вона надихає, як і вся зимова Івано-Франківщина. Казковий сезон тут весь схожий на масштабний фестиваль. І я щиро бажаю вам одного разу стати його частиною. Бережімо природу, культивуймо традиції, нехай предки ніколи не будуть забуті і в тіні. Відкриваймо Україну разом. Бо вона того варта!